була возесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верст. І Божа мати плакала сльозами, та поможі нести ж йому той хрест. Чи ви не люди, що за чудосія, дають стерцям, підсаджують калік, а тут же йде, немов месія, людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть бадьорює, терпи, вже он Голгофа, он Череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя, це хіба єдине, так що б зробили стражники юрмі. А в юрмах ти, малесенька людина, тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений ідучи з поля сима, що йшов додому в протилежний бік. Коли звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячив був Пилату, чи втямив раптом темний щось нове, що Божий син таки іде на страту, а він, розбійник, він таки живе. Прийшла любов на землю до людей, прийшла, щоб врятувати від гріха. Любов палка і вірна, і свята, життя прийшла віддати за життя. Вона прийшла, щоб стати джерелом, кастілею душі і серця. Прийшла зігріти неземним теплом і правду розказати про Отця. Вона прийшла для того, щоб прощати, кому давно вже прощення нема. Любов прийшла для того, щоб підняти і мертвих оживити для життя. Любов прийшла спочатку до своїх, вони ж вдягнули їй тернового вінка. Любов перемогла і смерть, і гріх, і чашу болю випила до дна. Сину! Мамо, я йду, щоб сповнити волю мого Отця. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки нехай не моя, але твоя буде воля. Стація перша. Пилат засуджує Ісуса Христа. Ви привели до мене цього чоловіка, як бунтаря народу. Ото й розсудивши справу перед вами, не знайшов у цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його. Та й іродні, бо ж відіслав його до нас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерті, тож я його покараю і відпущу. Убийцю, відпусти на вора! Яке ж позло вчинив? Відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Усяк, хто себе робить царя, кесареві противиться. Розіпни його. Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять. Беріть його ви і розіпніть, бо я жодної провини не знаходжу вам. Я не винний в крові цього праведника. Ви побачите. Кров його на нас і на наших дітях. Є закон. І за законом мусить він умерти, бо із себе Сина Божого зробив. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Куди забрали мого сина? Марії. Його повели до преторії, там приготовили хрест. Ось, напевно, ведуть учителя.
Швидше, швидше ходімо, щоб наздогнати їх. Я маю бути поруч із сином. Моє серце чуватиме над його болем і терпінням. Розступіться, дайте дорогу. Нехай здійсниться справжнє правосуддя. То достойні покарання, той... Вперед! У нас мало часу. Дали тобі, Господи, хрест. Цей хрест має подвійний вимір. Він є виразом любові Бога до людини. Але в ньому також міститься відповідь людини на цю найбільшу любов. Трагічна і сумна відповідь. Мене також Господь любить, але чи тим самим відповідаю я? Стація третя. Ісус падає під тягарем Христа. Дивись, ось він іде. Як понівечне його лице, важко навіть упізнати. А пам'ятаєш, як недавно ми співали йому «Осанна»? Так, пригадую, а щойно кричали «Розіпни»? Дорогу, бо надходило тут всяке. Серце моє розколотилось. Сила мене полишила, і навіть очей моїх світло, і родичі мої стоять здалі. Принижений, зігнувся я вельми. Учителю, поглибились твої рани. Ні, не вийти його. Хіба ж не бачите, він підводиться. Стікає кров'ю. Господи, що за біль ти терпиш? Магдалино, то не катися, ніж знущаюся над Спасителем. То мої гріхи знівечили красу його обличчя. Твої гріхи роздерли його рани. Гріхи нас, людей, придавили його скалічене тіло до каміння Голгофи. Так, Йоанне, Господь простягнув мені руку. Коли я вже вперто ішла на погибель, невинний, та прийняв муки за мене. Прости мені, Боже, що твій син страждає і через мій безжальний гріх. Місце людини в Божому серці, а в неї гріхах. Християнин – це людина з високою піднятою головою, яка після кожного піднімається разом з Христом і йде за ним, несучи його хрест. Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Зустрілись очі матері і сина. Німе ридання вирвало з грудей. О, сину, сину, за яку провину сьогодні хрест несеш такий важкий? Ти світлом був для цього світу, а лютий натовп вигукнув «Розпни!». В твоїх очах нема ні докору, ні злоби. Ти йдеш життя віддати, щоби їх спасти. Мамо, дякую тобі, що не самотній я на цій дорозі. Сину, чому такі великі твої терпіння? Народився ти в тиші і благодаті, а на смерть йдеш супроводжений дикими криками і ненавистю. Ти благословляв, а тебе проклинають. Ти лікував, а тебе катують. Ти роздавав людям хліб, а тобі поклали на плечі хрест. Ти воскрешав із мертвих, а тебе вбивають, інших рятував, а тебе самого ведуть на страту. Сину, як прагну змити твою кров, загоїти рани, витерти сльози, заховати тебе від злоби усього світу, як колись ховала від злоби Ірода.
Не плач, мамо. Я для того і прийшов у цей світ, щоб дати надію тим, хто у відчаї. Освітити шлях, блукаючим у темряві, загоювати своєю кров'ю людські рани, завдані гріхом. Коли ще зможу, бодай, обійняти тебе? Завжди. Стація п'ята. Симон Киренейський помагає Ісусові нести хрест. Симон ішов із поля. Важко зіймається груди від виснажної роботи, а тут ще оця спека і якась процесія перетнула дорогу. Не встиг отямитись, як воїн схопив його і потяг в центр натовпу. Неси Христа! І вигру бунту поніс душу Симеона. Образа змішалася з оправданням, гнів з розпачем, опір зі страхом. І в цю мить протистояння поряд Симеона впав на Ісуса. З його очей струменіла тиха любов. Симеоне, твоя участь у моїх стражданнях є найпрямішою дорогою до неба. Але як це може бути? Я недостойний. Я не хотів допомагати тобі. Прости, прости. Я можу і далі понести твого Христа. У світі, який каже «Будь собою», Христос каже «Будь зі мною». Бути з Ісусом – це найбільше щастя. Я ніс сьогодні його Христа. Я не хотів допомагати йому, не хотів дивитись на це побите і обпльоване лице, на тіло, що весь час кровоточило, на потріскану від батогів шкіру, на все це. Але взяв, і коли глянув Ісусові в обличчя, дивний погляд зустрів. Від нього гнів іще. Вже стільки роздумую, що в ньому було, і що це було за хрест важкий. Його підняти ледве зміг бездоровий чоловік. Це дивний хрест. Було в ньому щось таке, чого не можу збагнути. Так, наче весь світ її на плече. Стація шоста. Вероніка обтирає обличчя Ісуса. Матусю! Що, дитино? Дивись, я бачу, там ведуть учителя. За що його так карають? Ісуса несправедливо засуджено. Ця людина заслуговує на шану і найвищу любов, бо він сам є любов'ю. Мені страшно, як сильно б'ють його. Десь тут, я зараз. Дякую тобі, дочко. Господи, ніяку більше послугу не можу зробити для тебе. Справді, чудо вчинив для нас Господь. Тепер я можу відмовитись від усіх благ світу. Бо Спаситель мій залишив мені дорогоцінний доказ своєї благодаті та любові. Ісус дозволяє ці маленькі жест ніжності, не ховає від сорому своє побите обличчя, але залишає Вероніці найпрекрасніший дар – відбиток свого лику. Христос не соромиться своїх страждань, показує їх світові. Він показує своє зранене, побите і покрите рубцями обличчя, кажучи, дивись, як багато коштує мене любов до тебе. Стація сьома. Ісус вдруге падає під Христом. Йоанне, чому процесія зупинилася? Мій син! Марія, Ісус упав! Дозвольте,
дозвольте йому підвестися, дозвольте, я його мати. Сину мій, скільки зусиль прикладають твої пошматовані плечі, щоб підняти важкого Христа? Скільки зусиль прикладають твої груди, щоб зробити хоча б короткий, болючий вдих? Як відчайдушно б'ється серце. Майже немає крові в твоєму тілі. Вона стекла калюжами на дорозі за твоїми слідами на камінні, на хресті, на одязі й руках твоїх катів. Погляньте, Ісус стає, важкими зусиллями підводиться і далі бере хрест. Зараз Він зробить знову крок, крок до своєї страшної жертви, а нашого спасіння. Христос, переживаючи падіння на шляху до Голгофи, показує нам, що хоче бути присутніми з нами кожному досвіді невдачі, кожній поразці, кожному розчаруванні, кожній ямі глибокій, в темряві і безодні, кожного разу, коли щось не дається в нашому житті. Людина створена на Божий образ і подобу. Тому, коли я падаю під тягарем життя і піднімаюсь, я більше уподібнююся до Христа. Восьма. Єрусалимські жінки плачуть над терплячим Ісусом. Господи, ти падаєш і одразу підводишся, не нарікаєш. Скільки в тобі покори і любові, не можемо збагнути цього. Ми відчуваємо у цих кривавих муках твою частку власної провини. Дочки, милосердя, що виявляєте, окраса ваших сердець, але не плачте наді мною. Пильнуйте ви дітей своїх, за ними плачте і моліться ви за них, і не дайте впасти їм у гріх. Пам'ятайте, ростіть дітей своїх у дусі праведному, щоб жертва моя не була намарною для кожного з них. Любимо тебе, Ісусе. Знаємо, що тобі зараз дуже боляче. Але ти не помреш. Мати твоя полікує всі рани, і вони загоються. Ваші сльози не залишаться без нагороди, і ви підете кращою дорогою, ніж ішли досі. Матусю, а за що так сильно карають Ісуса? Дитино, важко мені пояснити тобі, за що карають невинних людей. Повір, що судді і кати Ісуса шкодять собі значно більше, ніж йому. Стація 9. Ісус третій раз падає під Христом. Бог поклав на нього гріхи нас усіх. Усі ми, як вівці, лукали. Кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Лиш би не помер передчасно. Вирок має бути виконано до кінця. Ми можемо трохи поспішити. Ти що, не бачиш? Він же упав. Встане та й рушимо далі. Не варто так хвилюватися. Місце страти вже близько. Місце страти? Опам'ятайтесь, поки ще не пізно. Ви глузуєте тягар Христа Господнього. Задумайтесь про тягар того гріха, який спадає на вас. Ви оскверняєте жертву на кров Ісуса, змішуючи її з дорожньою клюкою. Чи тобі не байдуже до наших гріхів? Відійди! Твоє судження тут нікому не потрібно. Поглянь, Йоанне, тут мій син упав. Останнє падіння ніхто не чекав.
що зможе він знову піднятись. Та сили останні Ісус вже зібрав, поволі почав підніматись. Лишилось так мало пройти до мети, а потім найважче почнеться. І руки уже потирають кадилі, бо кожен з них крові нап'ється. Твоє третє падіння під Христом показує мені, хто рішуче йшов до своєї болючої мети. При кінці тої дороги ти бачив смерть, але й також і вічне життя. Ти знав, як на тебе чекав вічний, але одночас і велика надія, і ти знав, що на тебе чекали ненависть, але твою любов все це перемогла. Стація 10. Кати знімають одяг з Ісуса. Горе! Горе тобі, Єрусалиме! Я любив тебе. Я хотів зібрати дітей твоїх, як вовчка збирає курчат під свої крила, а ти проганяєш мене з усією жорстокістю поза стіни свої. Ти й досі не заспокоївся? Продовжуєш свої божевільні промови. Вирішив перепочити перед смертю. В тебе буде достатньо часу. Більше нема захоплення на тобі, які йшли за ним і слухали його благу звістку. Більше нема захоплення і вдячності тих, кого він зцілив словом і жестом. Його гідність також йому забрана. Його роздягають до гола, а одяг гірять між його катами. Стація 11. Ісуса прибивають до Христа. Дозволь царю сьогодні зняти мір для твого трону. То це жінка, що так побивається. Це мати його. Виховала б його краще. Ви зараз не було наших руках. Яке вам до того діло? Виконуйте свою роботу. Господи, вганяються скаженою люди цвяхи у руки, які усіх благословляли і зцілювали. Вбивають свого Спасителя. Мій син допустив, щоб ціле пекло світу звалилося на нього. Стація 12. Ісус помирає на хресті. Марія, чи матиме ще сили дивитись на видовище жахливих катувань твого сина? Йоанне, я привела його на світ, і з ним моє серце страждатиме до кінця. Сину, як тепер зможу жити без тебе? Жінко, ось син твій. Він буде твоїм сином, наче б ти справді дала йому життя. Він завжди залишався вірним. Йоанн, ось матір твоя. Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене? Він кличе Іллю. Побачимо, чи прийде Ілля йому на допомогу. Насувається страшна негода. Чого базікає? Справді я. Звершилося, Отче мій,
у руки твої віддаю духа свого. Вигук цей пронизав небо, землю і пекло. Нехай благословенним буде Всевишній, Всемогутній Бог, Господь Авраама, Ісака та Якова. Дійсно, то був праведний, справді Син Божий. Тепер людство має вільний вихід з рабства вини і вільний вхід до Небесного Дому, до якого першим через смерть увійшов мій Син. Виконано все, що хотів Отець. Починається новий світ. Його вели дорогою вбивцю, і грізний натовп голосно ревів, і раз по раз ненавистю смілиці жбурляли камінь у царя царів. Вінок терновий наливався кров'ю, плювали з обличчя вороги, а він дивився лагідно з любов'ю і йшов прощенням стати за гріхи. Покірно шлях протоплений стелився аж до Голгофи, сповнений людей, а на Голгофі натовп розділився. На тих, хто розпинав, і на дітей стояли поряд фарисеї учні. Стояла мати й воїнство солдат. І хоч роки летять, як води скручі, перед Христом народи знов стоять. І як тоді з нас кожен вибір має, прощення попросить, чи так пройти. Ісус біля голови всіх чекає, тож ким для нього станеш ти? Знов розіпнеш, чи схилишся покірно? Ким станеш ти для Божої сім'ї? Наш цар царів любов свою безмірно тобі дарує, тож прийми її. Стація 13. Тіло Ісуса знімають з Христа. Хто прийшов до мене з якимись проханнями? Це Йосиф з Ариматеї. Прийшов просити дозволу зняти з Христа тіло Ісуса. Хіба Ісус уже помер? Так. Я прийшов просити тіло Його, щоб поховати належним чином у своїй новій гробниці. Я даю тобі такий дозвіл. Можеш забирати тіло. Пилат наказав не чіпати тіло Ісуса, а віддати його цьому чоловіку на ім'я Йосиф. Знову, мій улюблений сину, тримаю тебе на своїх руках. Протягом довгих годин твоїх мук не могла виявити тобі свою любов. Твої бліді, мовчазні уста свідчать про те, що ти вже не з нами. Колись я привела тебе на світ з радістю і смиренням. Тепер мушу винести зі світу з великим смутком і скорботою. Терпіння учителя дало й нам зрозуміти, що приймаючи волю Творця, зможемо витримати всі беззаконні й принижені. Зняли з Христа Ісуса і тіло віддали Марії, і мертве тіло сина мати обняла. Згадали стомить в Вифлеємі мала стаєнка і втеча уночі від Ірода усе життя. Але тоді вона була щаслива, бо з нею був Ісус живий. А зараз холод відчувається, материнські руки, німі уста, закриті очі,
серце біль важкий, але не чути крику, нарікання. Марія прийняла Господню волю. Стація 14. Тіло Ісуса кладуть до гробу. Не можу змиритися з думкою, що ми розлучилися назавжди. Ісус говорив мені, що на третій день воскресне. Це дає мені надію. Подібно, як я повірила Архангелу Гавриїлу, що в мене народиться син, так я повірила і йому, що незабаром, як син Всевишнього, він народиться з утроби гробу. Здається мені, ніби час зупинився, ніби небо і земля затамували подих в очікуванні подій. Уже закінчилась тяжка хресна дорога, тепер вкладають тіло уже до гробу. Оточений Христос лиш друзями своїми, їх сповнений сльозами вже німими. Це Боже тіло, чисте, найсвятіше, для них тепер, напевно, найрідніше. Жінки, схилившись голову покірно, йдуть за тілом, плачучи нестримно. Син Божий виконав все, що задумав Отець. Могили не будуть більше місцями безнадійної туги і розлуки, тому що Ісус зійшов у гріб. Народжується вічне життя. Виконав я все, що є в законі Мойсея, у пророків та в псалмах про мене записано. Не бійтеся, мир з вами, тільки віруйте. Подивіться на мої руки і ноги, це я. Хто в мене вірує, той навіть вмерши житиме. Любов воскресла, чудо між чудес. Відкритий гріб, і там її немає. Але вона чекає ще на всіх. Пробиті руки людям простягає. Прийдіть до мене всі кінці землі, знеможені і обтяжені гріхами. Я дам вам спокій для вашої душі. І ви назветесь Божими синами. Любов Христос для того, хто не знає і хто повірить в неї, не вмирає. Любов воскрес, Божий Син воскрес, воскресне і невіста для небес. Зупинись, людину, на хвилину. Ти у цьому світі лише подорожній. Не поспішай, задумайся, допоможи мені, Господи, пронести цей хрест у серці і наслідувати Тебе. Воскресне, воскресне, Україна, постане із-за неба до руїн, воскресне її мова солов'їна, і на весь світ лунатиме мов дзвін. Майорить блакитно-жовтий стяг, як символ неба і хліба запашного, як свідок люду нашого звиття, нам не потрібно іншого, чужого. Ми, українці, непокірні духом, ми не дамо чужинцям панувати. Нам не страшні ні куля, ні розруха, нашу жагу нічим не вгамувати. Кров славних пращурів до бою закликає. Вона за волю лита не дарма. В наших серцях такий вогонь палає, якого інших і думках нема. Ми українці, ми не малороси, ми нація могутня, наче сталь. Червону стрічку заплітаєм в коси,
і мова наша чиста, мов кришталь. Ми той народ, який пісень співає, і в радості, і в горі, і в журбі, і про своє минуле пам'ятає, і за майбутнє гине в боротьбі. Ми той народ, якого не здолати, завзятий дух нам клич дає, вперед, благослови нас, Україно мати, ми хочемо побачити твій след. Ти встанеш із колін, розквітнеш рясно, за тебе сотня молиться з небес, до віку твоя слава не погасне, воскреснеш ти, як і Христос воскрес.